Пейзажі, натюрморти, архітектурні, сакральні та символічні роботи звучали на камертоні зими на виставці у арт-галереї «Ужгород». Тут свої творчі здобутки представили закарпатські художники. Це щорічна різдвяна виставка. Шкода, що духовні, сакральні речі, вони трошки перетворилися на фольклор, і ми скоріше їх механічно святкуємо. Я повернувся якраз до образа ікони, де стоїть якраз на, якби, проблема духовності, як я сьогодні переживаю цю духовність. Так що, можливо, вона трошки в мене не така весела вийшла робота, але для мене вона дуже цікава і щира. Традиційно на останній виставці року, що минає, вручили премію «Художник року». Цьогоріч обрали 4 кандидатів. Безапеляційно було проголосовано першу кандидатуру за Михайла Ходанича, нашого скульптора, який зараз воює в Збройних силах, тобто захищає нас, захищає наше мистецтво, захищає наше життя. Він пішов туди з власної ініціативи, і це йде всім таке розуміння такої, ну, гідності нашої. Серед номінантів також Марія Митник, Ловрант Букотей та Іван Дідик. Насамперед хочу подякувати колегам, які мене запропонували на цю премію. І дякую всім, хто мене, мою творчість признає. І з нагоди свят хочу привітати всіх із наступними святами, з Різдвом Христовим і Новим Роком. У мене 3 роботи, і всі різні. Є одна робота, називається «Костринські колядники», це малюнок на склі і пастельні колядники, і пастель. Не очікував, чесно скажу зразу, що не очікувано, але дуже досить приємно, бо воно мене дуже зарядило на нові роботи. Цей рік був дуже насичений, у мене 2 персональні виставки, по-перше, були, напевно, і тому якось замітили. І участвую у кожній виставці, які проходили. Наприклад, у Львові зараз іде виставка патиків. У мене вдома є міні-музей, і до мене просяться цілими групами. Виставки, пленери, аукціони, багато поїздок за кордон. Більшість заходів організовані на підтримку ЗСУ. Рік був насиченим і важким, кажуть митці. Результати втілять у своїх творах. І надалі працюватимуть на перемогу, і міцно триматимуть свій культурний фронт.